Новий рік у новій оселі. Учасникам АТО напередодні свята вручили 20 квартир – 11 однокімнатних та 9 двокімнатних. Така подія стала реальною завдяки проєкту Асоціації учасників АТО спільно з міською радою. Рік був доволі важкий, у нас багато було непорозумінь, але все ж таки сіли за круглий стіл і знайшли порозуміння з міською владою. І пішов процес, і на сьогоднішній день це буде 27 квартира. І очікуємо, що в 2017 році їх буде не менше 120. Продовжуємо цю роботу. Надіємося, що наступного року буде більше ще квартир. Це вже не перший раз ми даємо такі квартири. Також за рахунок державного бюджету і міського бюджету ми надали матеріальні допомоги інвалідам війни, в тому числі третьої групи, на придбання житла. Тобто ми працюємо. Юрій – круглий сирота. На війну він приїхав із Чехії, де раніше працював на заробітках. Сьогодні неабияк радіє, що його патріотизм оцінили. Мені здали, що мені вручають. Ну, хлопці сказали, що проговорилися, що будуть вручати квартиру. Ну, я не чекав, звісно, бо більшість всього розшитого на другий рік, так як сказали. От. Не розшитував, що будуть зараз здавати туди-сюди. Але хлопці проговорилися, то я вже знав. Михайло у зоні АТО підірвався на протитанковій міні. Сьогодні він у госпіталі, тому за ключами від квартири прийшла його дружина. В останні дні, коли мала статися така дуже надзвичайна ситуація, це я дуже сильно переживала в ті дні, особливо в два останні дні я не знала, не знаходила собі місця, якби відчувала. Коли чоловік вже передзвонив, то в нього вже було це поранення. Наступного року спілка учасників АТО планує забезпечити новими квартирами ще 120 учасників АТО. Оксана Василик, Роман Булалик, ТРК «Карпати».